Музичні інструменти для понівечених війною шкіл. Композиторка із Лондона зібрала кілька десятків скрипок, гітар, сопілок та цифрових піаніно для українських дітей. Ірина Голд взяла під опіку музичні заклади Київської області, що перебували під окупацією. Більше розкаже Світлана Чернецька. Це останній день перед від'їздом до України. Волонтерка Ірина поспішає забрати ще кілька музичних інструментів для постраждалих від війни шкіл. Композитор Мікеле розповів усім своїм друзям про ініціативу Ірини. І чимало з них зголосилися допомогти. Саймон, приміром, жертвує гітару. 7 років тому я купив її для сина, але йому не зайшли уроки, тож гітара припадала пилюкою в моєму гаражі. Ану, подивимося, як вона звучить. Я пригадую, у неділю після вторгнення мій син грав у футбол. Сонце підіймалося на сході, а я дивився на нього і думав, що ось лише за 2000 миль звідси людям на голови падають бомби. І це було таке усвідомлення, що війна дуже близько, і це могло статися з кожним з нас. Поїдуть до України і 2 цифрових фортепіано. Насправді для створення музики не потрібні повнорозмірні клавіші. 24 клавіші – це наш весь оркестр перед тобою. Просто під'єднати до комп'ютера і почати писати музику, творити магію. Друзі пообіцяли Мікеле передати ще гітари, скрипки, струни та навіть ударну установку. Мій добрий друг Бен зі Швеції пожертвував ось це фантастичне, майже нове піаніно Casio. Такий вживаний інструмент коштує близько 150 тисяч гривень. Цей рівень допомоги зовсім інший, бо ти замість того, щоб дати гроші якійсь благодійній організації, думати, куди ж насправді підуть ці гроші. Тут ти бачиш прямий зв'язок між тим, що ти даєш і куди воно піде. Мене зачепило, коли Іра сказала, що потрібно підтримувати життя музики в Україні. Це так само важливо, як збирати гроші на їжу чи будь-що інше, бо це підтримує дух народу. А будинок Ірини перетворюється на склад музичних інструментів. Ось ще яка у нас краса прибула. Це електрогітара. І ще 4 електрогітари приніс музикант Артур. Це інструменти, якими він вже не користується, але усі в ідеальному стані. Їх відправлять до музичної школи у Бородянці. Я сподіваюся, що люди навчаться на них грати і, можливо, з'явиться новий Петро Чернявський. Привіт, Петю, наш великий друг, гітарист у КНС колишній. Тут скрипки, сопілки, клавіші, ксилофони, віолончель і навіть діджеріду – це така собі австралійська трембіта. Усі ці інструменти Ірина розподілить по музичних школах Київського району. Торік вона особисто поїхала звільненими містами, щоб запитати, чим допомогти. Це настільки такий мінімум, що ми можемо зробити, тому що, наприклад, школа у Макарові, вона потребує ремонту. В них немає зовсім, тому що вони також там ракета влучила в їхню школу. У них не було криші, їх затопило, всі інструменти, які були всередині, вони розбухли. Наприклад, бандури – це дорогий інструмент. Це все треба міняти. Зі своєї поїздки батьківщиною Ірина привезла документальний фільм. Показала його під час виступу 1-го Українського симфонічного оркестру в Лондоні. Саме завдяки концертові Ірина знайшла благодійників, а ще зібрала понад 6 тисяч фунтів стерлінгів. Це близько 300 тисяч гривень. Цей інструмент буде використовуватися для музикальної терапії. От такі звуки ми чуємо, що вони заспокоюють. За зібрані гроші Ірина профінансує 3 місяці музичної терапії для дітей у Донецькій області. Подарунки везе також у дитбудинок. От придбали ми такі дзвіночки для дітей-сиріт. Це не прості дзвіночки, а вони музичні дзвіночки. Кожний дзвіночок має свій колір і має свою цифру, і має свою нотку. Таким чином дитинка, дуже маленька дитинка, може вже вивчати ноти до, ре, мі, фа, соль, сі, до. Волонтерка зізнається, що не сподівалася на такі щедрі пожертви і розуміє, що в Україні ще чимало шкіл, яким теж потрібна допомога. Зараз
ми будемо вести одну машину, але взагалі є така мрія, що у нас будуть такі міні-автобуси, які ми можемо загрузити з нашим лого, і ми будемо розвозити всі ці інструменти по місцям, які потребують нашу допомогу. Композиторка готує іще один виступ свого оркестру, щоб з одного боку знайомити британців з українськими авторами, а з іншого – збирати пожертви для дітей, які переживають страхіття війни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».